Оказується, що в нас на Заріччі, на виставці 129 домів бере на обслуговування приватна компанія «Домком». В неї тут не виробничої бази, не робітників немає. Це лохотрон, що нас вважає, як здали в рабство 120 будинків. Почали люди збиратися і всі за, щоб нас обслуговував в дальнішому ця компанія «Заріччя». Ми тільки розпочинаємо свою роботу 11 червня. Говорити, що ми незадоволені чи ми задоволені, ну просто немає ніяких ще підстав. Ми всі довідки, які потрібні були для конкурсу, ми надали. Відповідно, надали найнижчу цінову пропозицію, тому ми виграли. По всьому лоту ми дали взагалі нижчу ціну за рахунок зменшення своїх всіх адміністративних витрат. Тому ми дали меншу ціну, чим дали наш конкурент «Заріччя».